Добрий ранок, у студії Юрій Савчин. Колодязь електрозв'язку на вулиці Чорновола у Рівному відремонтували. Роботи виконувала підрядна організація на замовлення рівненської філії «Укртелекому», повідомила очільниця ОСББ з найближчого будинку Надія Гвоздик. Ось так нині виглядає місце, де кілька днів тому провалився колодязь. Зі слів Надії Гвоздик, ремонтники вирізали частину асфальту, вичистили і укріпили колодязь, поклали перемичку, яка має витримати навантаження, та встановили зверху перекриття з люком. Все це зацементували, залишилося тільки заасфальтувати дану ділянку. Нагадаю, що споруду із гілок та стрічок на вулиці Чорновола ми показували 6 листопада. Комунікаційний колодязь, на думку керівниці ОСББ з найближчого будинку, зруйнували вантажівки, які їздять цією дорогою до одного з будинків, де йде ремонт. На наш запит до рівненської філії «Укртелекому» відповіли, що колодязь електрозв'язку на вулиці Чорновола у Рівному поремонтують до 9 листопада. У Рівному побились водії маршруток. Це сталося біля супермаркету «Макарон», що на вулиці Макарова. Відео інциденту з'явилося у спільноті «Типовий Рівне» в Інстаграм. Факт бійки нам підтвердив начальник міського управління транспорту Віталій Миронюк. Билися водії 61-ї та 39-ї маршруток. Нам на роботу треба їхати. Ні, ну чого б'ятися? За що б'ятися? Один забрав пасажира другого, от вони такі вчиняють зараз, агресивні всі, вчиняють розбої. Завтра викликані перевізники із водіями, будемо в кабінеті мир їм розказувати, як себе поводить на публіці, і тим більше, коли перевозять людей. У Рівному запрацювала станція сортування сміття. Про графік роботи та перелік категорій відходів її працівниці розповідали перехожим на Майдані Незалежності. Відкрила станцію громадська організація «Країна зелених змін». Як розповіла очільниця організації Поліна Полюхович, там приймають папір, метал, скло і пластик. Відходи просять приносити у чистому вигляді, сухими і максимально стисненими. Далі сміття розкладуть по великих мішках, здадуть на переробку чи утилізацію і за виручені кошти утримуватимуть станцію сортування. Водночас представники громадської організації в рамках свого проєкту «Зелений офіс» продають підприємцям спеціальні контейнери для сортування. За словами Поліни Полюхович, протягом року з моменту старту проєкту 30 організацій долучилися до його реалізації. Поки що це, можна сказати, десятки, але не в невеликих обсягах. Бо от, власне, чому ми це все поширюємо, ми хочемо, тому що про нас ще не дуже багато хто знає. І ми хочемо, щоб більшість людей, багато людей дізнавалися про нас. На жаль, поки що заохочувати людей нам немає чим. Тобто, аби ми взагалі могли існувати за рахунок того, що приносять люди. Ну, про те я вже назвала, що у нас є ще й офіс, послуга «Зелений офіс». І ось, власне, звідти приїжджає дуже багато відходів. Дублерки баскетбольного клубу «Рівне» у повторній грі чемпіонату України серед команд вищої ліги у спорткомплексі «Водник» учора поступилися столичному клубу «Нобіб». Гра закінчилася з рахунком 77-89. Найвлучнішою у нашій команді стала Катерина Ящук, яка набрала 21 очко. Позавчора ж рівнянки перемогли цих суперниць з різницею в 19 пунктів. Таким чином, після 4 матчів в активі молодіжного складу БК «Рівне» 3 перемоги. Завдання саме перше було втримати 11-го номера, тому що вона набагато вища, вона досвідченіша, вона минулому році грала жіночу суперлігу. Це такий гравець, який своєю масою, ну вона, в неї і ріст, і маса, вона заталкує, і це було дуже складно її втримати. Ну, напевно, вчора я з цим завданням якось, напевно, більше впоралася, сьогодні, ну, не дуже. І також ще там перші номера. Сьогодні в них дуже виходив швидкий відрив. Дівчата дуже гарно пресингують, рівенські дівчата. Наші були в першій грі не готові до такого пресингу. Ми зробили дуже багато помилок. Це 35 помилок, це недопустимо в матчі. За що цього ми програли. Але ми зробили висновки, проаналізували. І в другій грі ми вже виглядали трошки краще. Але дуже не сподобалось суддівство, дуже не сподобалось. Якщо допускають грубу гру, ми не проти, але з двох сторін. Склад команди повністю, всі діти обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи нашої повністю. Команда росте, у нас запас зміни є теж дуже великий. Арсенал гравців, тому на першому турі дивились одних гравців четвертого року, на цьому турі інших.
І я надію, що на наступний рік ми покажемо інший баскетбол, інший класом, саме класом уже, поки вчимося. Це всі новини станом на ранок. Більше інформації вже в нашому обідньому випуску. Він в ефірі о 13:30. Побачимось.